Ворог мене все одно не знає. Так, тоді давайте чітко по буквах. Я включаю. І на цю категорію мобілізованих тоді так іді з ними ще дай. Подумай. Я бери крутить. Зараз, подивіться, да, я зараз закончу з коробками. Как у этой коробки было? Рації потрібні військовим завжди при виконанні бойових завдань, небойових завдань під час несення служби також на блокпостах, в районах ведення бойових дій. Це організація, перш за все, взаємодії, управління, це живучість підрозділу. Якщо організована взаємодія, тоді легше командиру управляти підрозділом і діяти у відповідній ситуації злагоджено та правильно. Це надважливі критерії. І в кожному штабі ще додатково є свої шифри, де військовослужбовці не повністю розповсюджують цю інформацію, а скрито її передають. Це також дуже важливо, і кожен командир, який на місці управляє підрозділом, він для себе це розробляє. Це є правильно, тому що противник на сьогоднішній день, у нього дуже багато є засобів, які прослуховують ту інформацію, яка передається. Тобто ви часто фіксуєте спроби перехопити щось? Пресі у кожного командира, у кожного військовослужбовця, який є старший на дані, перебуває радіостанція. Тобто без неї тільки змінюються батареї або акумулятори на заміну. До повномасштабного вторгнення ми використовували радіозв'язок. Продовжуємо допомогу нашим защитникам. Сьогодні мерія передала Нацгвардії 200 рацій Хайтера корейського производства. Хотілося б особо підчеркнути наступне. Куплены эти рации за счет всех нас, за счет налогоплательщиков, за счет днепрян, за счет городского бюджета. Поэтому хотелось бы слова благодарности сказать всем сопричастным, всем нашим землякам. Это наш общий вклад в нашу победу. И мы дальше будем, как я всегда говорил, продолжать помогать нашим защитникам. В ближайшее время будет закуплено еще 800 раций, которые мы уже передадим теперь не Нацгвардии, а ЗСУ.